адвокат дитини. Я захищаю дітей, які постраждали від насильницьких злочинів, які є жертвами. І я можу сказати вам, що дитина, коли стала жертвою злочину, вона проходить дуже складний, емоційно важкий шлях до того моменту, коли її кривдник може отримати покарання. І дитина у цій ситуації, ми дорослі, ми повинні забезпечити дитині комфорт, наскільки це можливо, захист і безпеку. Я так розумію, тут будуть проводитися якісь слідчі дії з тою дитиною, яка бачила якийсь злочин або була свідком, також і скоїли злочин. Да? Ми теж з ними в цій кімнаті працюємо. Здесь находятся сотрудники полиции, сотрудники органов прокуратуры, законные представители ребенка. Заходит потом ребенок совместно с психологом в эту комнату. Эта комната уже... Проходите. Это уже комната, соответственно, работы психолога и ребенка. Она не функционирует и она не имеет такого оборудования. То есть там есть комната просто, которая...